Їм не можна пити у новорічну ніч шампанського, запускати петарди та запалювати бенгальські вогники. Бо на роботі це заборонено. Серед тих, хто на свята працює, провідники на залізниці. Адже в Новий рік потягів їздить більше. Чи влаштовують свято у вагонах, розкажуть мої колеги. Залізничний вокзал столиці. В зимові свята видно здалеку. Гірлянди, вогники, підсвічування. А всередині величезна ялинка – 7 метрів заввишки. І в потягах усе для новорічного настрою. Паперові сніжинки, саморобні гірлянди, солодкі подарунки від провідників. Ви себе гарно вели чи ні? Так? Ну дивись, тримайте. Носочок, щоб шкарпетка, щоб класти подарунки. На новорічні свята у залізничників роботи більшає, адже запускають 30 додаткових потягів, а це приблизно ще 150 тисяч пасажирів. Добрий вечір, смачного вам. Приготуйте, будь ласка, квиточки. У новорічну ніч вагони напівпорожні, кажуть провідники, та працювати важко. Не можна ні на мить задрімати, адже душа подорожувальників, котрих бій годинника застав у вагонах, бажає свята. Куранти б'ють, це неправильне. А заборонено і спиртне, й ось такі вогники. Часто заборонами пасажири нехтують, бідкаються провідники. Руслан згадує, як відмовляв нетверезого подорожувальника виходити на проміжній станції. За добавки, як би їм мало було. Время було 15-20 минут, всього лиш стоянка. І, ну, як би я його предупреждав, що говорить, я успію. Ну, видать, в новогоднюю ночь шампанське все розібрали, і знайти було його сложно, як би. Ну, він питався, мабуть, знайшов. А в надійному вагоні скористалися вогнегасником. Не за призначенням подорожувальник зімітував святковий новорічний снігопад. Зірвало огнетушить, почали його розпиляти. Визивали начальника поїзда, тихомірили. Саме тому провідникам розслаблятися ніколи. У рейсах, кажуть, собі дозволять хіба чай з тортом, якщо попадуться спокійні пасажири. Привикли вже. Звісно, всім би хотілося, щоб були всі вдома. Ну, так от сложилося. Кому-то треба працювати в новогодній ночі. Зоряна Степаненко, Руслан Кузьгов. Інформаційна програма «Дзеркало».